Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вітати вас, а також нашу гостю Довбуш Тетяну Михайлівну, сімейного лікаря. Доброго дня вам. Добрий день. Якщо ви там десь підпростили або замерзли, сьогодні тема саме для вас, як вберегтися від захворювань ОРВІ, грипу, профілактика цих захворювань, також своєчасне лікування, яке збереже нас від ускладнень і печальних наслідків. Саме про це сьогодні піде мова. Отже, якщо вам це цікаво, а я думаю, що цікаво, тому що зараз саме сезон цих захворювань настає, то залишайтеся біля екранів, ми обов'язково відповімо на всі ваші питання. Отже, Тетяна Михайлівна, скажіть, будь ласка, мені завжди було цікаво, от ОРВІ і ОРЗ писали, інфекційне захворювання і застудне захворювання, так виходить? Чим воно, ну, приблизно розумію, чим воно відрізняється, поясніть як лікар, в чому різниця і звідси вже потім підуть всі інші питання. Дуже гарне питання, тому що якраз цього хотіла розпочати, просто якби розставити всі крапки, щоб розуміти всі поняття, якими ми зараз будемо оперувати. Ну, сезон осінньо-зимовий, традиційно, прогнозовано, у нас йде зріст простудних захворювань, так? Простудних, респіраторних, вірусних, всі називають по-різному. Ну, от гостре респіраторне захворювання. Що це значить? Захворювання респіраторного тракту, так? Воно включає, це якби загальна група захворювань, а вона включає в себе і гострі респіраторні вірусні інфекції, вони входять в це поняття. Тобто це ті ж самі респіраторні інфекції, але які викликані вірусом. Так само респіраторні захворювання можуть бути викликані і бактеріями. І є звичайні простудні захворювання, які от просто переохолодження. Так? Ага. Дитина промочила ноги, посиділа на сквозняку, і це просто простудне захворювання, яке не має ніякого відношення до вірусу. Ну, якби отакі є різниця отака між ними. Тобто гостра респіраторна вірусна інфекція – це люба респіраторна інфекція, але вірусного генезу, вірусного походження, тобто яке викликав вірус. Скажіть, будь ласка, адже від цього буде залежати хід лікування? Звичайно, звичайно. Значить, ну, вірус, ну, гостре респіраторне захворювання може протікати без температури. Воно може, можливо, буде невелика температура, але в основному це стан без температури, це буде нежить, це буде покашлювання, це може бути біль незначний в горлі. Ну, тобто тут лікування буде одне. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це захворювання, визване вірусом. Тобто в організм потрапив вірус. Він потрапив в клітину нашого організму. Один вірус хоче жити в носових ходах, другий зразу йде в нижні дихальні шляхи. Тобто, ну, вірусів безліч, кожен з них має своє місце розмноження. Ну і от вірус попав в організм, так? І от від того, як з цим і з цим захворюванням, якби від причин, залежить, звичайно, що як ми будемо себе вести. Хоча вірусна інфекція, ну, більше сотні видів вірусів, які можуть викликати захворювання, тобто гостру респіраторну вірусну інфекцію. В тому числі в цю групу захворювань входить і грип. Тобто це так само вірусна інфекція. Ну, хоч медична наука і взагалі прогрес в світі йдуть великими темпами, але з вірусами нічого не вдається, тому що ще нічого не придумали, щоб вірус знищити. Тому що, щоб його знищити, треба знищити клітину, в яку він поселився в нашому організму. Ну і звичайно, що від цього, від причини буде залежати і тактика, як ми будемо себе вести. Ну, це лікування тільки симптоматичне буде, чи все ж таки там, де в нас вірус, там треба більше зусиль прикласти, чим там, де просто в нас застуда йде?
Ну, звичайно, що все одно лікування якби буде спочатку, по крайній мірі, звичайно, що тільки симптоматичне. Вже тільки взяти от такий симптом, як підвищення температури, звичайно, що треба якби знати, при якій температурі ми даємо жарознижуючі і що нам треба робити. Ну, взагалі-то хочу розчарувати телеглядачів чи слухачів. Тому що про список і перелік безлічі препаратів я говорити не буду. Основне, що нам треба зробити, ну, це мається на увазі в загальному. Ви ж розумієте, що в медицині взагалі не існує якби загальних правил для всіх. Завжди є виключення, є різні категорії населення, які реагують на хвороби по-різному, в яких є хронічні захворювання, і вони так само реагують на хвороби по-різному. Тобто від цього залежить, як ми будемо себе вести. Але взагалі, якщо взяти здорову людину, яка захворіла, що треба зробити? Треба забезпечити, ну, ліжковий режим, домашній, скажімо, режим. Треба забезпечити провітрювання, свіже повітря, часте пиття, зволоження носових ходів, зволоження слизової оболонки ротової порожнини. Тобто, якби допомогти організму справитися з вірусною інфекцією. Тому що кашель, насморк, навіть температура, чому виникають ці симптоми? Це організм намагається сам справитися з вірусом, який до нас попав, правда? Тому, ну, Скажіть, будь ласка, чи є ті чудодійні таблетки, які дуже часто рекламують в нас? Просто не треба йти до лікаря, не треба навіть консультуватися в аптеці. У нас вмикаєш телевізор і одразу видно, що там всі віруси лікуються одною рисочка трьома таблетками. Не будемо називати назви, але у всіх на слуху. Чи дійсно це панацея і чи можна цим вилікуватись? Я ж кажу, можливо, я всіх розчарую, але от я зараз наведу такий невеличкий приклад. Значить, чому, наприклад, от в країнах Європи ніколи нема таких черг в дитячих поліклініках, як у нас? А чому йти до лікаря, коли, висидівши 2 години в країнах Європи, доктор призначить парацетамол? Розумієте? Зовсім недавно мої знайомі з дитиною були в Польщі, і з дитини піднялась температура. Була викликана швидка, ну, по інерції, так як у нас, так? Дитина, між іншим, до року. Ну, і швидка спитала, яка ситуація. І на підвищення температури, навіть до дітей до року, швидка не виїжджає. Тобто, розумієте, треба пояснювати людям, вчити, що таблетки якоїсь дуже чудодійної немає. Треба допомогти організму створити правильні умови, щоб він зміг сам справитися і подолати цю інфекцію, яка до нас потрапила. Тому що оці наші заяви, у всіх знижений імунітет. Знижений імунітет у дітей, у дуже невеликої кількості дітей. В основному всі діти народжуються з нормальним, здоровим імунітетом. І наша задача йому не заважати. І щоб ви всі розуміли, що часто хворіюча дитина у нас – це 4 рази і більше. В країнах Європи, в Америці діти здорові мають хворіти в рік 8-10 разів. Тобто це норма. Це норма. Як дитина зможе, як імунітет зможе встановитися без того, що дитина не познайомиться з З усіма кожним з бактеріями. вірусів. Так, він мусить з ним поцілуватися, познайомитися, запам'ятати. І це і називається імунітет. Без зустрічі з збудником імунітету ніякого не буде. Розумієте? Головне нам навчитися нашим людям не заважати тому, що нам дала природа.
Розчарувала, правда? Ні, не розчарували. До речі, про температуру, про яку ви вже заявили. І коли потрібно збивати температуру, коли не потрібно її збивати. Адже температура – це реакція на вірус. І коли в нас температура, наш організм так само виробляє інтерферони, да, інтерферони і бореться з інфекцією. Так. Отже, коли та критична межа, коли ми можемо говорити, давайте там і в дітей, і в дорослих зупинимося, що треба збити температуру. Тому що ми одразу, ну, більшість людей, температура, ми вживаємо жаропонижуючі препарати, збиваємо температуру, і як вже ми почули від вас і розуміємо, тим самим не даємо боротися з вірусом природнім шляхом. Так. Ну, ще раз повторюю, що немає взагалі в медицині загальних правил, але деякі пункти я назву. Ну, по-перше, щоб нормально знати, як себе вести при зустрічі з вірусною інфекцією, спланувати якби, так? Тобто ми ж можемо спланувати, тому що осінь приходить завжди. І готуватися до неї треба. Що значить готуватися? Кожна дитина, кожна людина має якийсь анамнез, тобто свою історію, чи є в неї хронічні захворювання, чи колись на високу температуру у дитини, наприклад, були судоми. Тобто, в залежності від чого, лікар якби може скласти ваш особистий план боротьби, зустрічі, як от перенести оце все, що нас чекає всіх восени. І тому, значить, температура – це організм створює всі умови для того, щоб віруса нашу знищити, який попав в наш організм. Так? Але, звичайно, що коли піднімається дуже висока температура, вона може зашкодити і нам. Так само, як і вірусу. Так? Для дітей вважається 30, ну, якщо здорова дитина, якщо ніколи не було в анамнезі судом, немає там, як я вже наголошую, хронічних захворювань і так далі, 38,5 – це та межа, коли дитині можна зменшувати температуру. Буває, між іншим, так, що якби дитина переносить на вигляд легше, ніж дорослий, ту саму температуру. Тобто у кожного є якась своя межа. Але як мінімум до 38 і для дорослого температуру знижувати не треба. Для дітей існує всього лише два препарати, які дозволені в усьому світі в педіатрії. Це парацетамол і ібупрофен. Ніяких більше препаратів не застосовується. І тому, ну, так само для дорослих. Значить, просто так само, щоб ви зрозуміли, от, наприклад, що таке нежить і що таке кашель. Не треба боротися з нежиттю. Я от чую, говорять, треба висушити ніс. Що значить висушити ніс? Забрати слиз, який виробився для того, щоб вигнати вірус, і там знаходяться імуноглобуліни, які вбивають цей вірус. Ми його висушимо. Будь ласка. Ми це все заберемо. Будь ласка, да, проходьте в нижні дихальні шляхи. Так? Тобто заходьте завжди, вірус далі. Заходьте, будь ласка, далі. Завжди треба думати, для чого ми це робимо, що ми робимо. Розпитайте завжди у лікаря. І не треба бігти зразу в аптеку. Сказала сусідка, десь почули, там по телебаченню, там щось попробували. Ви розумієте, просто треба зрозуміти, що якби без цих ліків ефект буде той самий. Не раз ви так, я так думаю, не раз ви чули, так, що нежить лікується за тиждень з допомогою препаратів, а без препаратів за 7 днів. Так? Ага. Ну, недаром же такі в народі от, такі слова. І, тобто це все на спостереженнях, розумієте? Так взагалі не треба полегшувати стан. Наприклад, ніс не дихає. Чи треба робити щось, щоб він дихав? Звичайно, що це якби в загальному, але якщо, наприклад, людина, та сама дитина, якщо вона не може взагалі дихати носом, вона не засне, вона не зможе їсти, тому, звичайно, що треба і закапувати в ніс. Але я ж до чого вела, що вже до осені треба, щоб вдома у вас стояли жарознижуючі, які підходять вашій дитині, краплі в ніс, які допустимі. Тобто, насамперед, це
От що я можу назвати? Носоль, аквамаріс, х'юмер, фізрощин, постійне зволоження слизової оболонки. В тих випадках, коли дитина взагалі не дихає, тому, звичайно, що судинозвужувальні препарати, краплі в ніс, мають бути обов'язкові. Просто є 2-3 дні, є певний час, коли ми можемо їх застосовувати, не довше, і тільки тоді, коли без них ми не можемо обійтися. Багато є таких випадків. В дитини заложений ніс, це може бути ризик виникнення отиту. Тобто, розумієте, я до чого хочу сказати, що, ще раз повторююся, ніяких правил для всіх в медицині не існує. Треба звернутися перш за все до лікаря. Обов'язково. Не займайтесь самолікуванням. Просто завжди говоріть, що змінилося, радьтеся. В першу чергу, ніколи не займайтеся самолікуванням. І особливо, хочу, щоб всі запам'ятали, у нас є якесь таке, теж у нас якась всенародна любов до антибіотиків. Тільки попередили моє питання. Всенародна любов до антибіотиків. Антибіотик – це дуже і дуже серйозно. І антибіотик на вірус не діє. Ось таке. Антибіотик діє на бактерію, на бактеріальну інфекцію. На вірус антибіотик не діє. Ми навпаки, якщо почнемо в перші дні вірусної інфекції самі призначимо собі антибіотик, ми ще створимо умови для розширення діяльності віруса. Розумієте? Тому що антибіотик, завдяки тому, що ми будемо приймати антибіотик, вірус проникає в більшість клітин, глибше, нижче, розумієте? Той самий антибіотик, він пригнічує в період приймання, якби наші захисні сили, розумієте? Тому не треба, тим більше антибіотик, тим більше дітям, розумієте? Завжди є для дітей, особливо я педіатр, більшість свого життя і професійної діяльності я педіатр, і особливо це дуже важливо розпочати з правильного ряду антибіотика. Тобто, розумієте, є якби перевага надається тим чи іншим, тобто поступово починати треба, ну я не можу сказати з найбільш простішого, але от є просто по черзі, треба виконувати оцей алгоритм, як дитині вперше призначати антибіотик, з якого починати і так далі, розумієте? І тим більше, якщо навіть взяти от просто, от як призначається антибіотик. Якщо, наприклад, на протязі 3 місяців вам прийшлось приймати антибіотикотерапію, то і зараз стоїть питання знову про призначення антибіотика, вже антибіотик цієї групи, яку ви приймали, діяти не буде. Розумієте? Тобто в цьому може розібратися тільки лікар. І тому величезне прохання. Навіть елементарні, навіть ті симптоматичні оте лікування, яке якби полегшує на деякий час справді, якби наш стан. Тому що особливо в першу добу дуже тяжкий стан, голова болить, слабкість, набряк, і обличчя, і очі, ну дуже тяжко. Але навіть оці симптоматичне, оце навіть лікування, що входить в оці пакетики наші швидкого реагування? Парацетамол, якийсь десенсибілізуючий препарат, який суше слизову оболонку, розумієте? Тобто ніколи багато ліків не забезпечить нам швидше одужання, ніж просто лягти, піти прогулятись, провітрити приміщення, взагалі вести здоровий спосіб життя, щоб пасивні курильщики, дуже і дуже це стосується дітей. Якщо в сім'ях, де дорослі курять, і от діти пасивні курильщики, дуже і дуже довго проходить от виздоровлення цієї дитини. І тому краще лишній раз ходіть з нею, прогуляйте, подихайте свіжим повітрям, закапайте в ніс звичайний фізрощин, або ще й вдома візьміть, зробіть на літр води, чайну ложку солі і бризкайте собі в ніс.
І буде вам здоров'я. І чекайте, да, чекайте, коли, звичайно, що до лікаря звертатися обов'язково, не обов'язково в перші години. Але є ситуації, звичайно, що коли і в перші години треба звернутися до лікаря. Я вже не раз говорила, це діти і дорослі, які стоять на диспансерному обліку, з групи ризику. Це ті, в яких вірусне захворювання в силу своїх основних захворювань і анамнезу може протікати з ускладненнями, коли треба справді антибіотик цим людям. Тобто вони знають, ці люди, що їм треба вже з першого дня з лікарем іти, оцю, пройти оцю дорогу до виздоровлення, розумієте? А звичайні здорові діти 2-3 дні, температура спадає, кашель стає вологішим, нежить пропадає і дуже часто взагалі справляються вдома вже сім'ї самі. Щодо профілактики, а знову ж таки повернемося, зараз ви почнете нервувати з приводу мого питання, але все ж таки в нас знову ж таки реклама і серед молодих батьків особливо, що обов'язково восени нам потрібно якісь там пігулки дитині давати, щоб і самим їми запихатися, щоб імунітет у нас був, імуномодулятори, так вони якось так називаються. Група така ліків, які не ліки, а для профілактики. Вони закінчуються там на ОН частіше. І от ми починаємо готуватися до осінньо-зимового періоду тим, що починаємо дітям всім підряд давати і дорослим ці пігулки. Ваше ставлення до цього як сімейного лікаря, хоча я його передбачаю. Значить, здорова дитина, сім'я, яка веде здоровий спосіб життя, не потребує ніякої підготовки. От, наприклад, дивіться, я просто, ну, просто поясню так, от, наприклад, попав вірус, от що в організмі відбувається? Поселився він в клітину, так? Виробляється інтерферон. Інтерферон не вбиває вірус, він не бореться з ним. Він розказує всім іншим здоровим клітинам: люди, готуйтеся, будь ласка, небезпека. Ховайтеся. Розумієте? Тобто, а коли ми імуномодулюючи, противірусні, так називаємо, інтерферон починаємо, ми починаємо інтерферон цей в організм пускати. Що далі? До чого мають готуватися здорові клітини? Вони не розуміють, що з них хто хоче. Розумієте? І от тоді можна від нашого імунітету чекати всього, що завгодно. Хочете попередити, звичайно, що проти ОРВІ щеплення проти грипу не діє. Але із усіх гострих респіраторно-вірусних інфекцій саме таке для нас страшне, якби масове захворювання, так, яке може викликати епідемії, тяжкі ускладнення і навіть смерті, цим захворюванням являється грип. От проти грипу ми можемо підготуватися до нього, до його приходу задовго. Ну, як задовго? Бажано в жовтні. В листопаді ще не пізно зробити щеплення проти грипу. Єдиний метод дієвий профілактики проти грипу – це щеплення. Навіть якщо щеплення повністю не попередить від захворювання грипом, захворювання буде протікати в більш легкій формі, розумієте? І тому обов'язково, починаючи з 6-місячного віку і 60 і більше, а особливо контингенти населення з груп ризику, це люди з хронічними захворюваннями, люди старше 60 років, вагітні, медики, ну, в цю групу можна включати дуже багато, тому що які критерії відбору до цих груп ризику? Це люди, які спілкуються з великою кількістю людей. Тобто сюди можна записати в цю групу всіх. Будь-кого. І настільки стидно, що в нашій країні щеплюється щороку наскільки малий процент. Розумієте? Тобто, наскільки ще наше населення
треба готувати, вчити і працювати з ним. Тому що реформування медицини тільки самих медиків нічого не змінить. Треба міняти культуру медичну, соціальну населення, їхнє відношення до ліків, до здоров'я. Тому що в усьому світі люди отримали від Бога, від природи величезний ресурс своє здоров'я. І вони його бережуть, і лікарів просять допомогти зберегти. В нас роблять все, щоб цей ресурс загубити, і до лікарів попадають тільки тоді, коли вже треба, ну, вже дуже багато і дуже багато зусиль, коли вже є хронічні захворювання. Так. Не зберігати, коли вже нема що зберігати. Так, тобто, розумієте, нам реформуватись треба разом. Відношення до медицини, до профілактики, до лікування, до медикаментів. Ні в одній країні, ну, візьмемо Європи, не треба світу, немає такого, щоб кожен зайшов в аптеку і без рецепта купив собі все, що тільки він захотів. Ну, там же продають. Це тільки в нас, ви розумієте? Я думаю, що це буде такий призив ваш наостанок, дуже емоційний, і вас почують, і ми вас почули. Дякую вам за плідну співпрацю, за бесіду. Думаю, що це не остання наша зустріч. Я хочу побажати вам поменше роботи, всім нам здоров'я, і здоров'я перше за все вам. Дякую дуже. Дякую, і ви будьте всі здорові. З нами сьогодні була Довбуш Тетяна Михайлівна, сімейний лікар, яка розповіла нам, як правильно вберегтися від застудних захворювань і грипу. Ще раз вам дякую, всім нам міцного здоров'я і до побачення. До побачення.